Навмисно спричинив пожежу. На Буковині у селі Рухотин 44-річний чоловік на ґрунті тривалих побутових проблем після чергового скандалу з дружиною підпалив ліжко в помешканні та пішов з будинку. Рятувальники ліквідували пожежу, однак вогонь встиг сильно пошкодити будинок. За скоєне буковинцю загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.